Телеканал СТБ разом із українською біржею благодійності продовжує рубрику «Благодійність в один клік». Ми розповідаємо історії людей, які потребують вашої допомоги. Йому лише 5, і половину свого маленького життя він бореться зі страшною хворобою – лейкозом. Термінова допомога потрібна Тимурові Шамраю. Ще взимку черкаські лікарі майже звели дитину на ноги, але стався рецидив, і в цей скрутний час батько Тимурчика покинув їх з мамою. Зранку в маленького Тимура безліч справ. Він навідується до бабусиного господарства, годує курей та поросят. Висипай. О, так. На дворі сонячно і тепло. Тимур залюбки погуляв би ще. Всю, синочок, давай, іди в хату. Мама знає, Тимуру заборонено бути на сонці більше, ніж 5 хвилин. Протягом усього довгого дня він ховається в будинку, адже в Тимура рак крові. Ці рученятка, оці ноженятки, воно дрібний день, 5 годин, то 3. Ну, це в тому плані. Ну, і все одно, що йому больно роблять. І просто ще не знаєш, що буде далі. Хвороба прийшла, коли Тимурові було тільки 2 роки. Спочатку тільце дитини вкрилося дивною висипкою, а потім скрізь на шкірі почали з'являтися величезні синці. Була дитина як дитина, було все нормально. Коли ми перший раз поїхали в Черкаси і сказала лікарка, що підозрена лейкоз, от я вже жила тієї надії, що припутали аналізи. Невдовзі страшний діагноз підтвердили. Відтоді дитина пережила довге лікування та кілька курсів хіміотерапії. Коли я падала духом, то він мені казав, що мама, не плач, все буде добре, я житиму. Да? На цьому біди Тимурчика не скінчилися. Згодом з родини пішов тато. Тоді Тимур почав малювати, здебільшого чорні танки та батька. В основному вдвох. Складно. Весь цей час мама сподівалася на диво, і ось цієї зими хвороба наче відступила. Півроку Тимур жив, наче звичайний хлопець, його навіть почали готувати до школи, аж раптом рецидив. Врятувати життя дитини зараз може лише пересадження кісткового мізку. Це роблять в Італії, мамі вже виставили рахунок, від якого голова обертом. 120 тисяч євро, нам 90 тисяч євро буде стоїть саме лікування, там вже перебувати, а 30 тисяч євро стоїть донор. Собираємо зараз кожну копійку, все збираємо, ну все одно це ми її зберемо хоч через 10, якщо зберемо. Частину коштів на пошук донора для Тимурчика зараз збирають на українській біржі благодійності. Тут закликають усіх небайдужих долучитися до порятунку дитини. Кожен, хто хоче, хто має бажання допомогти врятувати хлопчика, може зайти на сайт української біржі благодійності, знайти проект, знайти порятунок, натиснути велику зелену кнопку «Підтримати» і перерахувати от будь-яку суму, яку ви вважаєте за потрібне, тому що навіть 1 гривня допоможе врятувати життя цього хлопчика. Така моя найближча мрія – повезти його на 1 вересня в школу за руку, побувати у нього на випускному вечорі. Хочеться, щоб він виздоровів. При Тимурі мама та бабуся намагаються не плакати і не думати про те, що його життя облічується вже днями. Адже він усміхається і продовжує вірити, що виживе попри все. Галина Сергієва, Олександр Гідкович, програма «Вікна», СТБ.